99 дітей з інвалідністю вчаться у Хмельницькій спеціальній школі за номером 32. Це діти з синдромом Дауна, діти з розладами аутичного спектру, діти з дитячим церебральним паралічем. У молодших школярів щодня 4-5 уроків, у старших – 7. Усі учні після уроків залишаються в групах продовженого дня. Вихователька Леся Бондар каже, основне завдання дорослих – навчити дітей жити без сторонньої допомоги. Саме перше, ми вчимо обслуговувати себе у повсякденному житті – це вміння і одягнутися, і вміння защібнути гудзички, вміння зав'язати шнурочки, вміння правильно харчуватися. Педагоги школи подали громадський проєкт про створення рекреаційної зони в шкільних коридорах. Діти знаходяться в школі протягом 10 годин, і відповідно нам потрібен простір в холодну пору року, де б ми могли зайнятися якимись активностями, розвиватися. Ми хочемо створити такі умови, які б допомагали дітям розвиватися, почувати себе комфортно. Заступник директора пояснює, як має виглядати рекреаційна зона в шкільному коридорі для особливих дітей. Зібрані якісь ігри для моторики дітей, вони можуть висіти на стінах чи стояти на столиках. Це можуть бути якісь модульні меблі, яскраві, які би діти могли там переставляти. Щоб перерва була змістовна, цікава, рухлива. За її словами, вартість проєкту – 149 тисяч 800 гривень. Директорка розповідає, не вперше подають свої громадські проєкти. В цьому році ми також подали два проекти. Один із них пройшов успішну оцінку. Цього року хмельничани подали на розгляд комісії програми бюджету участі майже 90 проєктів, розповідає начальниця управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. Подано 88 проєктів по 6 сферах діяльності – це охорона здоров'я, освіта, житлово-комунальна сфера, соціальний захист, молодь і спорт. Загальний бюджет цього року бюджету участі – 3 мільйони гривень. Проєкт може отримати фінансування, якщо комісія визнає його потрібним, та коли за нього онлайн проголосують не менше 50 містян. За створення рекреаційної зони в коридорах 32-ї школи на сьогодні віддали голоси 390 хмельничан. Оксана Новодон каже, проводять такі конкурси з 17-го року. Із минулорічних більше половина реалізовані. Вже 15 проєктів з 23 переможців реалізовано. Один із реалізованих минулорічних громадських проєктів – «Small Town» у дитячій бібліотеці на вулиці Тернопільській. Бібліотекар, авторка проєкту Ганна Слободян показує сучасну книжку для дітей. Отак вона рухається, робить там деякі вправи. Їх важко зараз залучити до читання, і тому ми шукаємо виходи. Бібліотеку поділили на три зони – бібліогейм, вай-фай та бібліосінема, розповідає Ганна. Бібліогейм – це зона ігор, технології книги, AR-технології і книги з 3D-моделями. Це досить актуально зараз, йдемо в ногу з часом, і дітям це корисно і цікаво. Читачів побільшало. Коли карантин закінчиться, це буде набагато, набагато більше читачів. А ще в книгозбірні, каже її завідувачка Інна Герман, немає паперових формулярів. У нас є ось такий читацький квиточок, щитується штрих-код, дитинка дві секундочки і вже отримала книжечки. До закінчення голосування за громадські проєкти залишився тиждень. Проголосувати одна людина може за три проєкти. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.